Hayırlı akşamlar. Atar'ın yayınında bugün analitik informasyon programması uçlar devamında ben sizin geçireceğim. İkinci ve üçüncü bölümümüz bugün Kırım'da darcı olacak. İkinci bölümümüzde eski TİKA reisi, Kırım'daki reisi ve KH'nın kurucusu İsmet Yüksel katılacak. Üçüncü bölümümüzde Milli Meclisi'nin reisi Rifat Çubarov iştirak edecek online canlı Skype'tan bağlantı kuracağımız. Şimdi ise Ukraynaca alıp aramız. Bizim şimdiki mevzularımız Macaristan ile gaz alakalarımız, Rusya, Türkiye Cumhuriyetlerinin görüşmesi, Suriye meseleleri ve bugünkü misafirimiz Артем Конопкін. Я кажу українською, далі будемо говорити українською мовою. У нас сьогоднішній гість, будемо говорити про Сирію, про зустріч Ердогана, Путіна і про ситуацію з постачанням Росією газу до Угорщини в обхід України. Про цей контракт, який сьогодні почав працювати з Артемом Конопкіним. Доброго вечора. Вітаю вас. Давайте з Угорщини. Хороша стаття вийшла на «Дзеркалі тижня». Я не знаю, бачили ви, не бачили, про які написано. Все це відбулося досить швидко. В серпні Сіярто озвучив про ці наміри отримати газ. Принаймні половину, Угорщина отримає 9 мільярдів кубометрів. Зараз цей контракт передбачає, що 4,5 мільярдів буде тепер надходити через, якщо ви подивитеся на карту, і щоб зрозуміти, як що це відбувається. Бо раніше це відбувалося через українське берегово, а тепер по турецькому потоку, далі це якийсь по морю проходить, далі суходолом через Сербію, воно буде потрапляти через Туреччину, Болгарію, і далі Сербію, і далі потрапляти до Угорщини. А частину будуть отримувати в Австрії. І там є два тепер питання, на які я вам поставлю. Перше, це зменшує обсяги постачання через Україну. Що це для нас означає? Друге, що прочитав, що Україна займалася так званим віртуальним реекспортом газу з Угорщини, і це дозволяло мати додаткові обсяги. Що означає віртуальне? Поясніть це теж. Ну, давайте перше питання. Це, звісно, скорочення доходів оператора газотранспортної системи, бо це окрема компанія. Раніше вона була частиною Нафтогазу, зараз це окрема компанія, яка транспортує російський газ з Російської Федерації в різні країни Європи, і ми, відповідно, за це отримуємо кошти. В нас, в минулому році це десь в районі 1,5 мільярда доларів. Оце останній контракт, який ми Газпром і Нафтогаз підписали. Нафтогаз точніше Газпром був вимушений підписати під нажимом американців і наших європейських партнерів. Він передбачає там десь 7 мільярдів, що ми за 5 років. А відповідно росіяни за цей час хочуть повністю обійти тобто північними і південними потоками, які зараз називаються Турецький потік, України, повністю позбавити нас транзиту. Відповідно, звісно, що ми втратили якусь суму грошей. Це головний такий прямий. Суттєві для України? Я не думаю, що це прям критично. Але будь-яка сума грошей, в нас не так багато грошей, тобто, і відповідно, це втрата. Далі, реекспорт. Тобто реекспорт – це фактично імпорт з Угорщини? Ні, фактично, тобто ми купуємо російський газ в Європі. У нас немає прямого договору з Газпромом. Відповідно, тому що Газпром – це політична зброя Російської Федерації. До Революції Гідності з української економіки шляхом дуже сильного завищення цін вимивалися десятки мільярдів доларів. Тобто, відповідно, через газовий шантаж ми отримали харківські угоди, які дали можливість Росії продовжити цю оренду. Я спробую скоротити. Це фактично газ, який йшов в Угорщину, але залишався на території України, але за нього ми платили Угорщині. Як ніби ми зі Словаччини і Угорщини. Вони просто закуповували більше. Там немає фізичного. Тобто, умовно кажучи, це не тільки з Угорщини. Це в основному ми беремо зі Словаччини. Словаччина не видобуває газ, відповідно, чий це газ. Тобто, якщо це європейський газ, це може бути, наприклад, Норвегія або Голландія. Тобто,
країни, які видобувають в Європі. Але ну очевидно, що цих об'ємів недостатньо, щоб забезпечити там Євросоюз. Тобто нам їх продавати, ну це трошки нелогічно. Да? Тобто, відповідно, що ми робимо? Ми юридично, не маючи договору з Газпромом, він так просто по спотовим контрактам продавати не хоче. Ми купуємо, умовно кажучи, в словацького посередника там, або в угорського, переважно в словацького, трохи з Угорщини. Тобто, що відбувається? Ми відбираємо, да, тобто Словаччина замовляє там 100 мільйонів кубів там, або мільярд кубів, да, умовних. В Росії, да, він не потрапляє в Словаччину, а він залишається в Україні, але єдине, що ми якби платимо за його транспортування, там $30, типу, тому якби ми сильно переплачуємо від ринкових цін, але в той же час не маємо прямих зв'язків з Росією. Не маємо прямих зв'язків і немає можливості шантажувати нас, от так як зараз з Європою, да, відбулося. Сьогодні там уже ціна досягла $1200 за 1000 кубів газу. Ну тобто це вже це абсолютний ціновий рекорд. Взагалі, за весь час спостережень. Тобто в минулому році також була така напружена ситуація в Азійсько-Тихоокеанському регіоні, також була $1000, 1100 доходило, да? І це було реально шоком. Там поставки СПГ газу, скрапленого, відповідно, він дорожчий, а це трубопровідний газ уже коштує 1200. І взагалі зараз по всій планеті енергетична криза. Енергетична криза в Китаї. Тобто в них... Чим це пов'язано? Це пов'язано з коронавірусом, перше. Тобто у нас взагалі в світовій економіці там криза виробництва напівпровідників. Через це страждають там... виробники автомобілів і звичайних там на дизельному паливі або бензину, і електричних, там Тесла, в них зриваються поставки. Відповідно, зриваються поставки продуктів харчування, через що постійно виникають кризи, там ООН доставляє гуманітарну допомогу, тому що якісь країни закрилися, дуже сильно збільшилася ціна на контейнерні перевезення. Це відомо, що в 10 чи 20 навіть разів контейнери перевезення. А що відбулося з газом? Його в світі стало менше, чи його треба тепер більше, набагато, ніж раніше було? Тут є кілька аспектів. Зараз, взагалі, всі сировинні товари, вони вже кілька разів пробили стелю і не збираються зупинятися. Це зумовлено кількома також моментами. Перший – це емісія грошей. Тобто, для того, щоб закрити коронакризу, кризу в економіці, два основних емітенти світових валют, Сполучені Штати і Європейський Союз, надрукували трильйони доларів і євро відповідно. Це спричинилося до того, наприклад, що на дві наших основних галузі отримали надприбутки. Це металургія і аграрна продукція. Тобто ми пройшли коронакризу, на нашій економіці це в абсолютних цифрах взагалі ніяк не сказалося, тому що там ціна на руду виросла на 60%, наприклад. Відповідно, компанії більше добувають руди, більше сплачують ренти природної в бюджет, більше податків з прибутку, нормально. Але інша сторона цієї медалі – це там те, що там ціна на піломатеріали виросла там на 500%. Відповідно, виросла ціна на житло. Те саме відбулося з цементом і те саме відбулося з вуглеводнями. Тобто, якщо на початку коронакризи світ мав десь трильйон барелів перевиробництва нафти, відповідно, ціна впала до мінус $37, тому що нафта нікому не потрібна, її треба десь зберігати. І ті, хто мав ці фьючерсні контракти, вони готові були доплатити тому, хто забере, в кого просто є ємність. Те саме відбулося з газом. Тобто, американці, вони дуже сильно скоротили виробництво газу. Чому? Тому що ціна його впала настільки, що він був нерентабельним. Відповідно... Тепер, якісь короткострокові перспективи, це все відновиться і ціни, якщо не впадуть до попереднього рівня, вони якось збалансуються, чи що нас очікує? Безумовно, ціни збалансуються, тому що... До якого рівня? Я думаю, що там до $300 вони назад повернуться. Це моє бачення. Назад до того рівня? До того рівня, тому що вони знову, це ринкова економіка. Тобто зараз почала дуже швидко нарощувати виробництво, видобуток газу Норвегія. Тобто
вони його трошки, вони проводили, поки ціна була низька, вони проводили там якісь технічні, регламентні роботи, да, ну, тобто там, де потрібно було зменшити, да, там видобуток. Ну, відповідно, зараз... Те, що ми говорили саме до ефіру, от поки всі не встигли наростити, а якщо Росія штучно буде зменшувати постачання в неї, ж є можливості тримати безкінечно довго цю ситуацію? Безкінечно довго ні, але вони... Поки ж в світі нема альтернативи повністю на 100% з балансу викинути російський газ, правильно? Це не просто не поки що, це в принципі неможливо. В принципі неможливо. Тобто, Росія десь до коронакризи, зараз точно не скажу там цифри, але до коронакризи видобувала 560 мільйонів тонн нафти і 1,5 трильйона кубів газу. Ну, тобто, і має можливість, якщо знову прийдуть західні технології, наростити оці об'єми. По нафті це десь до 10% світового видобутку. Ніхто не зможе, не Саудівська Аравія, не США, які є основним, основною країною видобувачем, топом по вуглеводням, не зможуть закрити цей процес. Далі ще такий момент, що російська нафта Юралс, марки Юралс, це переважно важка нафта, і важкої нафти дефіцит. Заводи в Європі побудовані саме під переробку цієї нафти. Відповідно, вона в товарних нормальних кількостях є ще в 2 країнах, в Венесуелі і в Ірані. І там проблема в тому, що вони всі під санкціями, і ті під санкціями знаходяться. Тобто, тому доводиться там видобувати важку нафту з пісків, з нафтоносних в Канаді, вести її в США, там розбавляти російським мазутом. Тобто це така... Ми зараз перервемося трошки на кримську тематику, бо це важливо і для наших глядачів, для аудиторії нашого телеканалу АТР. У нас на прямому зв'язку кримський адвокат Еміль Курбудінов. Сьогодні була, трошки підведуся, майже місяць головна тема для Криму, кримськотатарської аудиторії. І я сподіваюся, і для України теж це одна з головних тем. Затримання росіянами, арешт, фактично і звинувачення у тероризмі першого заступника голови Меджлісу кримськотатарського народу Нарімана Джеляла. Сьогодні в російських окупаційних судах розглядалася апеляція. І під час цього сьогодні одна з активісток Лілія Шлавська була затримана. І про це все хочу розпитати Еміля Курбудінова, адвоката. Хайрлах Шамлари, Эмиль Бей. Ассаляму алейкум. Можете рассказать вообще, что сегодня происходило в Крыму, что произошло? Действительно, в Верховном суде здесь люди пришли к зданию Верховного суда, и где проходило судебное заседание по делу Наримана Джеляла. И сотрудники полиции прекрасно знают, что это слушатели, это крымские татары, которые пришли именно на этот процесс, начали, я не знаю, такую акцию предпринимать по разгону, такому этих людей. То они попросили их отойти, когда люди отошли, им это стало недостаточно, они начали требовать, чтобы люди вообще разошлись. И один из сотрудников полиции потребовал у Лейли Ханум паспорт, предъявить паспорт, на что она абсолютно обоснованно... Можно я сразу уточню? Люди даже не зашли в зал судебного заседания, их прямо на улице стали разгонять. Слушание разве не открытое? Объясните мне немножко вот эту ситуацию. Да, у нас здесь практика, когда проходят такие политические процессы, суд, Верховный суд закрывает абсолютно по надуманным причинам процесс и делает его недоступным для слушателей, говоря, например, что это дело террористическое, диверсионное, есть опасность для представителей власти, участников судопроизводства и так далее. Но это абсолютно необоснованное основание такое, оно должно быть доказано, что не делается. Вот по таким формальным причинам суд был закрыт сегодня, и люди туда не попали. Кто-то из них составлял жалобы, чтобы подать в канцелярию, кто-то ожидал выхода адвоката, чтобы поговорить с ним и так далее. Тем более Лейла Ханум и Нариман Джелял, они родственники, друзья и так далее. И вот она это ожидала. И она обоснованно потребовала у сотрудника полиции назвать причину, по которой у нее требуют предъявить паспорт. Статья 13 Закона о полиции. Есть право у сотрудника требовать паспорт, но для этого должны быть основания, что человек в чем-то подозревается, совершает какое-то правонарушение и так далее. Вот за это, за то, что она потребовала
все-таки в законном таком русле действовать этих сотрудников полиции, ее, можно сказать, фактически задержали и доставили в отдел полиции где-то в 12 часов дня, Киевский отдел полиции Киевского района. И вот до 5 часов она содержалась там, просто, я не знаю, они там бегали, что-то решали, взяли у нее объяснение, где она изложила всю свою позицию, которую вот я выше назвал. Вот. Но здесь следует отметить, что это очередная акция не давать, да, не дать и пугать людей, и чтобы они не приходили на политические процессы, не были слушателями. Я вот часто повторяю, что это еще идет с Узбекистана, когда были процессы там над крымскими татарами, вот там под руководством КГБ вырывались ямы вокруг судов, что просто крымские татары не могли даже в окна видеть своих соотечественников, и они, собственно, их, чтобы люди, которые за решеткой, не чувствовали поддержки, чтобы их голос не слышали и так далее, и так далее. Это очень важный момент. То же самое было и вот издание ФСБ вот недавно, когда более 50 человек арестовали. Эмиль Бей, еще один вопрос, который хочу вам задать, связан со вчерашней новостью, которую мы узнали от первого заместителя министра иностранных дел Эмиля Джипар. У 6 политзаключенных, это людей, которые были арестованы еще некоторые в 2019 году и, по-моему, даже раньше. Я просто вспомню некоторые имена. Это Сервер Мустафаев, Осман Арифмаметов, Ремзи Бекиров. У них появились международные менторы, депутаты. Я видел представителей Италии. Очень яркая, конечно, фигура Фрэнсис Фукуяма, мыслитель и философ, который стал ментором одного из политзаключенных, если не ошибаюсь, Сервера Мустафаева. Скажите, знают ли политзаключенные, что вот теперь о них в мире будут говорить люди вот такого уровня, книги и статьи которых читают миллионы и влияют в том числе на правительство, на людей, принимающих решения в мире? Знаете ли вообще вы о том, насколько поможет эта ситуация в донесении участи вот политзаключенных в Крыму на мировой уровень? Это прекрасная инициатива. Наши политзаключенные, находясь за решеткой, они очень все равно активно продолжают интересоваться тем, что происходит в мире, в том числе и вот по их делам. Да, и, конечно же, мы все, что знаем, всю информацию, которую знаем, им передаем, им рассказываем. И, конечно же, они об этом знают и об этом слышали, вот, об этом обсуждали и так далее, и так далее. То есть, конечно же, эту информацию вот, через адвокатов я лично там передаем, что творится в мире, что творится по их делам. Обязательно вся эта информация до них по возможности, насколько это возможно, доходит, и они знают об этом. На ваш взгляд, как адвоката, включение таких людей, но я не знаю, насколько все осознают, эти зрители, какого уровня люди, как там, еще раз напомню, Анна Фатыга, это Фрэнсис Фукуяма, насколько мирового уровня люди, мыслители включились в этот процесс менторства, это облегчит их участь или это может вызвать обратную реакцию со стороны репрессивных властей Российской Федерации? Эта инициатива, она, во-первых, показывает, что все обвинения нашего народа в терроризме, они абсолютно беспочвенны и просто смешны. Да, это показывает то, что люди такого уровня берутся защищать, да, наших политзаключенных из крымских татар, и это доказывает наши доводы, доказывают то, что мы правильно говорим о том, что эти ярлыки абсолютно необоснованные. Да? А так как себя поведут в такой ситуации власти Российской Федерации, в частности спецслужбы, я как бы не берусь прогнозировать. В любом случае это очень полезный инструмент, в любом случае это польза для нашей мирной борьбы, в любом случае это прекрасная инициатива. За что вот благодарность тем, кто занимается этим, кто добился этого, кто взялся за менторство и так далее. Завершая, хочу опять с того, с чего начали. Задержание сегодня на суде Лилии Юшлавской, одной из крымских татарок. Вы говорите, ее продержали до 5 вечера. Ничего не предъявили, даже административным делом это не закончилось. Ее просто после объяснения отпустили. Правильно я понимаю? Все нормально сейчас? Да, объяснение взяли. Начальник отдела полиции вышел, сказал, что все, как бы вы можете идти. Проводил нас до порога буквально.
этого отдела полиции, и мы вышли оттуда, на руках как бы у нее остался протокол, копия протокола доставления, вот, и все, административный протокол, какие-то административные такие претензии к ней не были предъявлены, да, со стороны сотрудников полиции. Саул Эмиль Курбетдинов, крымский адвокат, который ведет большинство политических дел крымских политзаключенных на территории полуострова и на территории страны-оккупанта Российской Федерации, был на прямой связи, рассказал сегодня о том, что происходило под апелляционным судом, если так можно назвать российские суды, Верховный суд Крыма, о задержании крымской татарки Лилии Шлавской во время попытки получения информации о судебном процессе в Крыму. Я хочу напомнить нашим телезрителям, террористов Россия назначила уже более 120 крымских татар за 23 года украинской независимости в Крыму. И за 7 лет оккупационного Крыма не было ни одного случая теракта. Если говорить о том, что теракты были в Крыму, теракты бандитского периода 90-х были, ни одного крымско-татарского теракта, ни одного теракта с участием крымских татар в Крыму или где-нибудь не было за пределами Крыма, не было зафиксировано никогда, в том числе властями Российской Федерации, но зато есть террористы, которых Россия назначила вот за эти 7 лет уже 120 человек, и последние 3 были задержаны в течение этого месяца. Я хочу напомнить их имена. Это братья Ахтем, Азиз Асан Ахтемова и первый заместитель председателя Меджлиса кримськотатарського народу Наріман Джилял. А ми далі розмовляємо з паном Артемом. Тепер можемо логічно перейти. Хоча у нас є ще ми не закінчили по ціні. По ціні. Формування ціни. Ви сказали, що до $300 повернеться. 400 повернеться. Це така рівнозважена ціна. Тобто зараз дуже сильно збільшилась грошова маса. Просто американці друкували по $120 мільярдів в місяць і видавали просто своїм громадянам, там підтримували бізнес. Щоб ви розуміли, наше ВВП України це там десь 154-156 мільярдів. Це означає, що долар теж знеціниться? Безумовно, він уже зараз знецінився. В самому США інфляція 4%, зазвичай вона менше 2%. Те, що ми щодня, наприклад, в наших ресурсах інформаційних читаємо, гривня зміцнилася, це не гривня зміцнилася, це долар зміцнився. Відповідно, доларова маса дуже сильно збільшилась. Тобто, якщо європейці ще якось друкували так помірковано, то американці просто, вони емітент світової валюти. Тобто вони перекладають свої ризики на інші країни. От в тому числі на Росію, тому що вона сировинна країна, вона живе з сировинної ренти. Тобто вона в розвинений світ продає нафту і газ. І всі її накопичення, фонд національного благосостояння він називається, тобто він переважно в доларах США, відповідно він знецінюється. А чому? Він не знецінюється, бо ціни ж ростуть так само і ще й більше. Знову ж, тобто перша частина... Те, що накопичило, знецінюється. Тобто накопичення їхні знецінюються і інших сировинних країн, переважно сировинних країн. Інший момент – це зелена політика в самому Євросоюзі, яка спричинилася до цієї ситуації. Тобто дві основні країни Євросоюзу, Німеччина і Франція, після виходу Британії, відповідно, вони мають різне бачення зеленої політики. Тобто Франція з часів ще президентства де Голля, тобто вона ставить на ядерну енергетику і не збирається відмовлятися. У них 80% генерації – це ядерна енергія. Тобто Німеччина, яка є 4-ю економікою світу і найбільшим споживачем енергії всіх типів в Європі, в неї, навіть я би назвав це не зелена політика, зелена істерія. Тобто вони, перше, вони методично знищують, закривають вугільну генерацію повністю. І більше того, під тиском зелених відмовляються від ядерної генерації. Хіба вони не повністю вже відмовилися від неї? Вона ще і та працює, але там, по-моєму, вугільна до 28-го року, а ядерна трошки більше, але до 2050 року вони мають вийти на вуглецеву нейтральність. Але тут питання в тому, що... І зростання їхніх політичних рейтингів і можливість входу зараз в урядові коаліції лише будуть посилювати в Німеччині цю тенденцію. Тиск, тобто збільшення рейтингу зелених, відповідно. Але сонячна електроенергія, вітрова, вона в своєму виробництву нестабільна. Тобто, і, по-перше,
А за логікою це мало б навпаки зростання зеленої енергетики, якби хіба не змушує їх відмовлятися і від газу, споживання газу теж? Ні, отут тут навпаки, тобто по споживання з газу, і воно збільшується, воно не просто збільшується, воно збільшується кратно. Тобто, тому що оці от недоотримання енергії треба балансувати чимось. Тобто зараз вони балансують чим? Вони обвалюють, в них єдина енергосистема в Євросоюзі. Тобто, коли вони в них перевиробництво хороший вітер, да, там або світить сонце, вони до нуля знижують електроенергію. А коли, наприклад, там замерзли ці вітряки, ну тобто нормальним є мати, це називається маневрова генерація. Да? Тобто, коли в тебе є на якомусь паливі, відповідно від вугілля вони відмовилися, тому це газ. І маневрувати, тобто додавати, там де можна прикрутити, умовно кажучи, тому що на атомних електростанціях виробництво стабільне, там не можна додати швидко, тобто в тебе має бути якесь паливо. Да? І що вони роблять? Вони вибирають з енергосистеми Франції енергію, да, там, скуповуючи її, що дуже не подобається там самим французам, там постійно конфлікти. Да? І відповідно оці об'єми випадаючої вугільної генерації, атомної генерації заміняються генерацією з природного газу, бо він більш вуглецево-нейтральний, не нейтральний, а менше спричиняє викидів вуглецю. Да. Тоді, і відповідно... Поясніть мені, стоп. Поясніть мені, де логіка тоді, коли зелені найбільші противники, в тому числі побудови Північного потоку-2. А яким чином вони тоді, як політична сила, яка не раз приходила до влади і керує економікою країни, хочуть і відмовлятися від вугля ядерної енергетики і одночасно бути противниками газового постачання з Російської Федерації, яким чином вони збираються тоді цей баланс енергетичний Німеччини дотримувати? Я не казав нічого про те, що тут є логіка. Тут немає. Я думаю, що... Тобто це по-справжньому нелогічно. Дивіться, тобто вони дуже жорстко критикують Росію, в тому числі за окупацію, да? Але в той же час вони, напевно, якщо не брати альтернативу для Німеччини, то там просто своє бачення взагалі світу у людей, але вони в той же час найбільше підігрують Росії в тому плані, що дають їй дуже добре заробити. Така от ситуація. Тобто менше зло. Тобто для них російський газ – це менше зло, ніж німецька вугільна генерація. Тоді виходить, що нинішня ціна – це не просто там теорія змови російський шантаж, а це знецінення долара і євро через великі грошові маси, надруковані протягом 1,5 року пандемії, і просто невистачання енергії самої найбільшої економіки Євросоюзу Німеччини через те, що вона різко відмовилася, як ви сказали, через зелену істерію відмовляється від вуглевої генерації і генерації від атомної енергетики, і тому це тоді не штучне. Ні, це штучно. Це абсолютно штучна криза. Тобто Росія може зарезервувати через Ямал-Європа, да, який проходить по території Білорусі, Польщі, через українську газотранспортну систему додаткові потужності. Але оскільки вони добудували Північний потік, вони кажуть, що ми би поставили, але оскільки він не сертифікований, да, це ще одна пастка Євросоюзу, це євробюрократія. Тобто, коли Німеччина каже, що це не політичне питання, це суто економіка, да, тобто євробюрократи з Брюсселя кажуть, що це питання політичне, а не економічне, тобто, і йде отака от боротьба. Тобто, вони всі гуртом б'ють батька, умовно кажучи, да? Тобто німців. І відповідно вони прийняли рішення про те, що він, Північний потік підпадає під європейську газову директиву, да? І Газпром не може постачати як ангажована компанія, тобто Nord Stream 2, він на 100% належить Газпрому, да? І його треба виокремити в окрему компанію, згідно з газовою директивою ЄС, в окрему компанію, і 50% доступу до нього мають сторонні компанії. Тобто 50% вони мають. Да. А справа в тому, що Газпром монополіст на постачання трубопроводного газу з
Росії. Ну і відповідно Єврокомісія викрутила руки росіянам, да? Ну, тобто, а росіяни тепер викручують руки європейським. Хто переможе в цьому викручуванні? Я думаю, що рано чи пізно Nord Stream буде сертифіковано, але тут питання, що раніше ніж за півроку, 8 місяців, це в принципі зробити неможливо. Тобто, тому що це процедурні моменти. Тобто не можна от зараз уже включити. Росіяни бачать так, що можна. Ну ви знаєте, да? Там просто бачення світу абсолютно інше. Да? Тобто у них там можна наплювати на будь-що, там, ну, на права людей, там, на закон про власну поліцію, нафіга, ну, типу, на там закрити людей там за абсолютно не те, що просто відсутністю доказів, да, там просто піймати людину на вулиці, розстріляти її і сказати, що це терорист Хаят Тахрір аш-Шам. Все. Підкинути прапор з арабською в'язю, з помилками, очевидно, що писала російськомовна людина, потім перевела. Ну, тобто, це не проблема. Відповідно, вони тиснуть на Європу. Да? Вони не законтрактували по Ямал Європа додаткових потужностей, не законтрактували. По-моєму, в нас вони навіть ті, що законтрактовані, не вибирають. Ну, тобто, мінімум, який контрактами з європейцями передбачений, вони постачають, а от все, що вам потрібно вище, ну, якби, ну, вони не зобов'язані продавати. Ну, правильно ж, це ж, ну, якби... Повертаючись до інтересів України, в цій же статті сьогоднішній «Дзеркало тижня» пишуть про те, що, в принципі, Україна в разі проведення всіх енергозберігаючих цих речей, які недопроведені за ці роки, могла б забезпечитися вже дійсно газом власного видобутку, наскільки ви впевнені, що ми можемо, в принципі, цим задовольнитися газом, який є тут. Це перше питання. Ну, дивіться, в нас видобуток системно падає. Що б там не робили, наглядова рада, змінили Коболєва, змінили Невітренко, він буде падати. Єдиний, на мою думку, шлях, ну, який призведе до зростання, ну, знову ж там, зростання може бути 2-3%, нам потрібно кратне зростання. Тобто ми повинні забезпечити свої потреби. Да? Це віддати ну, по договорам на розділ продукції видобуток транснаціональним корпораціям. Треба сюди тягнути ExxonMobil, British Petroleum, Shell, будь-кого, хто готовий інвестувати десятки мільярдів доларів, бо у нас нема цих грошей. В Нафтогазу ніколи, в уряду ніколи не буде такої, щоб ми наростили настільки. А для цих компаній це економічно вигідно буде вкладатися? Ще раз? Для цих компаній, які ви перелічили, Shell і ExxonMobil, економічно вигідно буде вкладатися такі кошти от, в такий видобуток? Чи... Ну, це ці три компанії, які я назвав, це три з так званих 7 сестер найбільших транснаціональних корпорацій. Безумовно, вони більше того, вони ну, прямо зацікавлені і вже були з ними контакти. Вони хотіли на Юзівській площі в Донецькій області бурити сланцевий газ. Ще коли був у нас конфлікт за острів Зміїний з Румунією, пропонували... Ці території втрачені наразі, потім... Ні, вони не втрачені. Юзівська площа на... Чорноморнафтогаз, який був перспективний в Криму, фактично втрачений, да? Ну, захоплений, просто в наглу. Ну, просто Донецька область, якщо ці частини не втрачені, але вони для бізнесу можуть виглядати трохи, скажімо, непевно. Вони готові працювати. Да? Просто це буде питання в тому, що на яких відсотках ми ділимо ну, продукцію. Да? Зазвичай це там 51 на 49. Ну, типу, це так зараз ну, мені там можуть опонувати, але таким шляхом йшли абсолютно всі енергетично незалежні країни. Ну, тобто, і навіть ті країни, в яких дуже багато вуглеводнів покладів, вони йдуть по ну, тобто, і Росія йде тим самим шляхом. А ваша пропозиція не сподіватися на власний видобуток власним силам, а тільки затягнути тільки просто на будь-яких умовах затягнути великі, які були готові вкладати. Друге, що хочу поставити
є сподівання української сторони, що Євросоюз запросить копії контрактів між Угорщиною та Росією, і якщо вбачатиме в них неконкурентні дії, то може накласти санкції. І я не знаю, тут вже поясніть, чи може бути втручання Євросоюзу, чи може він призвести до того, що цей контракт розірвуть, чи навпаки більшість країн, якщо буде вигідно отримувати газ таким шляхом через турецький потік, вони так само будуть укладати подібні угоди, як і Угорщина. Дивіться. Ну, я думаю, тут є кілька шарів всієї цієї історії. Я не знаю, насправді, що може зробити і що захоче зробити Єврокомісія. Ну, вона вже накладала санкції особисто на Орбана. Це єдиний випадок взагалі в історії Євросоюзу, коли Єврокомісія накладає санкції на одного з президентів країни Євросоюзу. Ну, тобто, це ніяк не вплинуло на політику Угорщини. Абсолютно. Ну, тобто, вони просто ігнорують ці всі речі і все. Далі, тут я би хотів сказати от по заяві, по нашій. Да? Тобто, ну, мені це видається ця заява такою якоюсь істеричною. Українська. Да. Ну, те, що наше МЗС опублікувало 27 числа, я не знаю, чому вона так, ну, можливо, це моє суб'єктивне сприйняття, да? Тобто, Ні, так само і «Дзеркало тижня» пише, що це дуже емоційні. Я, на жаль, не читав, ну, тобто, це як така дитина, да, в якої забрали цукерку. Ну, цукерку вартістю, наприклад, там, я не знаю, ну, 200 мільйонів. А як треба було реагувати? Ну, дивіться, ще хотів би сказати, ну, я вважаю Дмитра Кулебу, напевно, одним з двох найфаховіших людей в другому Кабміні Зеленського. Бо це не Кабмін Шмигаля, це Кабмін Зеленського. Відповідальний за все, що там відбувається, він. Тобто це дуже фахова людина, і ну, в мене до його заяв і його дій взагалі за ці от роки, да, ніколи не викликали, ну, якихось взагалі там негативних якихось, або, ну, тобто все одна правильно. Одна з двох, а хто другий? Да, ну, у вас його тут не люблять, Резніков, да, це міністр. Чому це віце-прем'єр-міністр, Ну, чому не люблять? Ну, там трошки були суперечки, була і є робота. Да. Тобто, ну, я вважаю, що це два найфаховіших людей в уряді. І що у нас відбувається? Якась історична заява. Якби, ну, заява може бути якась грізна. Ну, типу, ми проти. Заява може бути нейтральна. Так, ми взяли до уваги, типу, заяви може не бути взагалі. Типу, для нас це не важливо, да? Але, ну, вибачте, на міжнародній арені, да, з сусідом, який, от треба розуміти, Угорщина не дружня Україні країна. Тобто, не ворог, але не дружня країна. Причому не дружня вже дуже багато років. З якої загострення серйозне з 2017 року як почалося, і так воно досі триває. Якщо хочете, я можу розкрити. Да? Тобто, це ж освітні питання, ми знаємо. Да, там багато, там дуже багато факторів. Діаспора, підняття прапорів Угорщини, дуже багато. читання гімну на території, фінансування орбанівськими структурами, взагалі діаспор по країні. Тобто там, в принципі, український глядач більш-менш обізнаний. Ні, ну дивіться, вони ж те, що там вони паспорти роздають, там гімн, да, це речі символічні. Ну, тобто, вони, в принципі, не впливають на якісь там серйозні процеси. А от те, що вони нам заблокували з 2017 року комісію Україна-НАТО, тобто ми не проводимо, ми не можемо проводити обхідні механізми, там шукати. Бо там консенсус, да, і одного голосу. Одного голосу немає, і вони від нас вимагали змінити закон про освіту. Ми пішли на поступки. Це от помилка президента Зеленського і його команди. Що вони з усіма хочуть бути хорошими. Ну, не можна бути хорошими з диктаторами, і навіть якщо вони в рамках Євросоюзу. Тобто ми пішли на серйозні поступки. Ми їм фактично створили округ, де вони має компактне проживання угорської меншини. Тобто, це кричуща помилка. Я вважаю, що за це люди мають сидіти. Це фактично, близько до державної зради. Тобто, ми змінили закон про мову. Тобто, ми поступилися. Угорці нам не поступилися ніде. І далі, ви ж розумієте, 29-30 числа мала відбутися комісія Україна-Угорщина. І 27-го вони демонстративно підписують цей контракт.
да, заявляють про нього. Тобто вони отак от публічно плюнули в обличчя там президенту, ну, в цьому закордонному напрямку, Кулебі, всім іншим, бо вони ж були ініціаторами цього потепління. Да? Тобто вони пішли на поступки. Угорці ніде не поступилися. Ні по закону по мові, ні по закону про освіту. Вони нас прогнули. Да? В той же час вони от зробили отакий от, ну, тобто, реверанс в сторону Росії. Да? Тобто вони, напевно, окрім Німеччини, найбільш проросійська країна в Євросоюзі, може навіть більше, ніж. Да? Тобто це фактично єдина країна Євросоюзу, яка там спутник віза купила. Да? Яка притомна країна взагалі може це зробити? Ну, це ж абсолютно нелогічний крок. Але Угорщина це робить. Угорщина продовжує тиснути на нас, в той же час робить отакі от недружні, відверто кроки. І я не розумію, чому така реакція. От насправді. У нас дуже мало до кінця ефіру часу. Виявляється, ми багато вже проговорили, а ми ж не зовсім не обговорили зустріч Путіна і Ердогана. І про це ми хотіли з вами докладніше поговорити. Ще є що ще про Угорщину. Давайте завершимо логічно питання Угорщини. Да, Угорщина, тобто я вважаю, що ми повинні, як дорослі люди, брати відповідальність взагалі за своє майбутнє, в тому числі енергетичне, транзитне. Я вам допоможу закінчити логічно. Ви сказали, або не мало бути заяви, або вона не мала бути істеричною, емоційною, яка була. Що мало бути тоді? Що мало бути? Мало бути фінансування журналістів-розслідувачів в Угорщині, які будуть викривати корупцію режиму Орбана. Це питання мало підніматися на абсолютно всіх майданчиках. Ця історія повинна була бути зроблена токсичною для того, щоб інші країни ЄС думали, тобто, коли вони отримають оцей от газ, таким шляхом він буде йти. Туреччина в цьому зацікавлена, всі абсолютно, в тому числі європейці, зацікавлені в цьому газі, в транзиті. Абсолютно всі, да? Тобто, але вони мають розуміти, що якщо вони отаким от чином будуть поводитись, то ми будемо чинити спротив, ми будемо тиснути там, де ми можемо. Давайте завершувати логічну розпитаємо. 5 хвилин до кінця ми не встигнемо обговорити в більшості. Чому ви вважаєте зустріч Путіна і Ердогана в Сочі провальною? Перше, формальні речі, да? Тобто не було спільного брифінгу. Не було навіть заяви якоїсь формальної. Зазвичай, коли є досягнуто якихось серйозних поступок, да, там, або якихось серйозних результатів, або взагалі хоч якихось результатів, тобто нічого не відбулося, тільки чисто формальні. Здається, таке враження, що нікому не відомо, про що вони домовилися. Нікому не відомо, про що вони говорять, бо вони спілкуються тет-а-тет. Я не впевнений, що там навіть ведеться якась якась стенограма, відповідно, я думаю, що ми можемо ніколи, або ніхто ніколи не знає, про що вони там розмовляють взагалі між собою. Скажімо, по турецьких медіа багато бачив, скажімо, є питання, які цікавить нас, і ми тут говоримо про списки, які Україна передала Ердогану, списки політв'язнів, які він поговорить з Путіним, але турецькі медіа, я кажу про мейнстрім медіа, вони здебільшого писали про те, що буде багато розмови про Сирію. І те, що не відбулося спільного брифінгу, спільної заяви, як ви кажете, провальна річ, чи можна передбачити, припустити, що було предметом розмови по Сирії і про що могли не домовитися? Я думаю, що розмова це була ситуація в провінції Ідліб, тобто про що говорили, да? І відповідно питання, вони зв'язані, питання передачі, захоплення Туреччиною, да? Території сирійських курдів міста Манбіч або Мюнбіч, як його називають турки, і міста Тель-Ріфат. Тобто вони в попередніх ще домовленнях фігурували. Да? Тобто, коли проводилися турецькі операції, росіяни змогли захистити від турків кілька важливих для Туреччини форпостів. Тобто вони розділили оці турецькі анклави такими врізками, да? І загрожують оцій зоні безпеці, да, яку створила Туреччина на півночі Сирії. І, відповідно, вони зв'язані тобто Туреччина має віддати
південь так званого Великого Ідлібу, і тоді їй віддадуть якийсь умовний Манбіч або Айн-аль-Араб, або Кобані його називають ще, або Тель-Ріфат. Він там таким клином вклинюється в територію підконтрольну сирійській національній армії протурецькій і заважає. Да? Тобто я думаю, що жодна зі сторін там не може поступитися. І тому ніяк... А там може впритул, от вони зійтися можуть у відкритих військових діях? Ні, не можуть, вони там патрулюють спільно. Тобто, в них нормальні партнерські насправді, тобто вони такі друзі-вороги. Отут вони можуть вбивати один одного, а отут вони торгують газом, наприклад. Там піднімалися переговори про, це те, що Туреччина повідомила через свої канали, що піднімалися питання по авіації, тому що через закупку С-400 американці викинули турків з цієї програми, F-35, і піднімалися по підводному флоту, по будівництву підводного флота. Я не знаю, я думаю, що це такий елемент тиску Туреччини на американців, тому що підводний флот вони будують спільно з німцями. Я боюся бути дилетантом в цьому запитанні, але все ж буду. Це всі питання журналістські мають бути дилетантські. В принципі, ці дві країни, які фактично контролюють Сирію, одна більше, інша менше, їх ця ситуація влаштовує. Все інше – це просто мантри. Скажімо, для Росії важливо говорити про відновлення суверенітету Асада над всією країною. Да? Тобто Туреччина теж каже, ми підтримуємо територіальну цілісність Туреччини, тому ні про які там Сирії, ні про які там курдські або інші держави на території не може бути мова, але фактично сторони можуть безкінечно довго отак от контролювати одна частина більшу частину Сирії, інша Ідліб, зону безпеки і от ці курдські провінції для того, щоб унеможливити оці прямі контакти з турецькими курдами, зокрема, ми кажемо про ПКК, робочу партію Курдистану. І ця ситуація, в принципі, вже, скажімо так, консервована, вона більш-менш стабільна в Сирії. Так, вона отак от і залишиться, як зараз, тому що там будь-який рух сторін викличе ескалацію дуже серйозно. Як остання була це лютий-березень 2020 року, коли безпілотники турецькі просто влаштували на сирійську армію. Це було, я це постав в хештегом авіагеноцид. Це був просто геноцид сирійської армії. Вони їх там винищували, тобто вони можуть дуже сильно зменшити бойові, взагалі стан армії Асада, бо вона там наладан дихає. Да? І ця ескалація, вона нікому насправді зараз не потрібна. Не домовились. Вони там з 17-го року в Сочі зустрічаються по проблематиці Ідлібу. Тобто 5 років. Колись, наприклад, росіяни на свою користь перетягують, колись чогось, турки в цій парі грають відверто другу скрипку, але вони компенсували собі Карабахом і Лівією. Вони підпорядковані? Ні, вони не підпорядковані, але це, знаєте, коли ти граєш з більш сильним гравцем, тобто в позиції в Сирії у Росії краще, набагато краще, тобто вони можуть, тиснути на... Але, відповідно, Ердоган, в тому числі безпілотниками, відповідає в Лівії, де вони розбили фельдмаршала Хафтара, проросійського абсолютно, на боці якого російські найманці з Вагнера. І, відповідно, вони знищили, будемо так казати, вірменську армію просто за ці 44 в результаті 44-денної війни, і відповідно посилилися дуже сильно на Південному Кавказі, взагалі в підбрюшенні Росії. Тобто, і я б хотів би ще відзначити такий момент, що оці от переговори, вони мають дуже такі багато символічних моментів. Тобто вони проводяться в Сочі, не в Москві, не в Санкт-Петербурзі, тобто не в політичних центрах, а от саме в Сочі, де в Путіна оцей його маєток, дворець, про який... Наш ефір вже закінчився, але я дозволю ще одне питання, все ж таки хочеться вам поставити. Цікаво відповідаєте. В довгостроковій перспективі хтось з них має перемогти? І чи, якщо стосується теми Криму, у нас же в Україні багато сподівань на якусь турецьку підтримку і як союзництво, але це так само будуть, як по Сирії, мантри. Туреччина не буде визнавати окупацію Криму, Росія не буде визнавати ситуацію на Північному Кіпрі, і так само це буде стабільно, і ніхто не буде рухатися нікуди, ніякі сподівання не потрібні. Ніхто, крім нас, Крим не звільнить. Я
особисто вважаю, що виключно військова операція може бути. Росія не може ні за яких умов передати нам Крим. Тільки дезінтеграція. Дезінтеграція Російської Федерації, це може бути революція, війна, неважливо. І військова операція по звільненню окупованих територій. По символізму, буквально 30 секунд. Самі переговори проходять. Чому другим номером грають? Сочі – це колишня територія Османської імперії, яка була силою відібрана в Туреччині, да? І саме туди возять Ердогана. І от в цей день, коли безплідні переговори були в Сочі, в Києві в присутності президента Зеленського було підписано договір, меморандум про створення Центру технічного обслуговування байрактарів. Оця ситуація, вона показує відносини Туреччини і Всі меседжі відправляють Російської Федерації. Тобто, я думаю, що вага Туреччини буде зростати, і дуже суттєво зростати в Чорноморському регіоні, і нам треба на це зважати. Вага Росії взагалі в Чорноморському регіоні і в світі буде падати далі системно, так як це зараз відбувається. Тому нам треба дружити з Туреччиною, що в принципі в нас і так дуже добре виходить. У нас зростає товарообіг. Турки зараз нам будують кораблі. Вони фактично єдині, хто поставив нам зброю такого рівня, як байрактари. В росіян це дуже викликає історичні реакції, тому що вони їхніх проксі тричі розгромили завдяки байрактарам в Сирії, в Лівії і в Карабасі. І вони дуже не хочуть повторення цього сценарію на Донбасі. Артем Кононкін, міжнародний військовий експерт, обговорили ситуацію після зустрічі президентів Росії і Туреччини Ердоганом Путіна 29 вересня у Сочі, але здебільшого говорили про ціни на газ, які бентежать зараз весь світ, зокрема Європу. Все буде погано, але все одно повернення до якихось цін більш-менш прийнятних, принаймні до $300 за 1000 кубометрів, пан Артем передбачає якимось протягом півроку, якщо я правильно вас зрозумів. Залишайтеся на АТР, далі новини Заман. Після цього ми зустрічаємося з колишнім керівником ТІКа, турецької агенції розвитку в Криму, ще за часів Незалежної України, Ісметом Юкселем.